це вже 7-й рік поспіль ці традиції. Ми вітали дуже багатьох поважних гостей із парламента, із уряду Німеччини, із влади Берліна і Бранденбурга, багатьох послів, багатьох військових аташе, нашу громаду. Це дуже важливо. Ми дуже вдячні всім, хто сьогодні до нас завітав. Справді, понад 8 мільйонів українців втратили своє життя під час Великої вітчизняної війни, під час Другої світової війни. І тут ми вшановуємо лише воїнів Червоної армії, тих, хто воювали і звільнювали Європу від нацизму. Разом з тим, дуже мало хто знає в Німеччині про величезні жертви серед мирного населення. В Україні це понад 5 мільйонів людей, які загинули, з них 1,5 мільйона українських євреїв. І саме тому ми вважаємо, що в центрі Берліна має бути окремий пам'ятник українським жертвам нацизму, для того, щоб суспільство в Німеччині, для того, щоб школярі, для того, щоб всі наші німецькі друзі осягнули і зрозуміли цю величезну історичну відповідальність перед нашим народом. Wenn man überlegt, wer die Opfer dieses Weltkrieges, Zweiten Weltkriegs gewesen sind, der Einmarsch begann in Polen, die Opfer der Polen sind unendlich gewesen. Das gleiche gilt für die Ukraine. Und mit dem ersten Schritt, jetzt ein nationales Denkmal zu machen für Polen, wird der zweite Schritt sein, für die Ukraine auch eins zu machen. Das ist nicht unproblematisch. Це була сама страшніша кровопролітна війна. Це війна, ну я вам сказати, ми дуже велику ціну понесли. Тому я кажу, що не може більше такої війни бути. Я надіюся, що політики всі, вони будуть розумні і не допустять того, щоб ще розгорілася така сильна війна.